працівників не йдеться. З нами на зв'язку колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років Ігор Романенко. Пане Ігоре, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Я вас також вітаю. Ну, хочемо, пане Ігоре, аби ви долучилися і оцінили останні заяви і тенденції, які лунають з вуст наших представників у тристоронній контактній групі, зокрема пана Резнікова. Він заспокоює, каже, що не треба боятися амністії, мовляв, люди, які брали до рук зброю і здійснювали військові злочини, вони будуть покарані. Якщо так, то наскільки матиме сенс для врегулювання така амністія, бо якщо для бойовиків, які, по суті, підпорядковуються Кремлеві і там все контролюють, ну, для них ця амністія не буде здійснена, то чи допоможе оця наше наближення до цих процесів, яке вже задекларував пан Фокін, а чи буде воно ефективним для мирного врегулювання? Як вам здається? Мені здається, що хвилюватися – це така справа. Але здійснювати контроль, потужний, поглиблений, всебічний контроль нашого розвинутого суспільства, яке розвинуте більше, ніж державні структури, це повинно відбуватися до тих пір, поки не закінчиться цей процес, а він ще роки і роки, скажімо так. Одна справа – завершити війну, і на тому зараз треба зосереджуватися, а інша справа – закінчити процес реінтеграції. На це знадобиться дуже багато часу. І тому йдеться відносно того, що якщо принципово буде підтримуватися режим тиші, хоча б в такому вигляді, який ми маємо, без загибель наших військових і без поранень, то можна просуватися далі по пунктам Мінських угод. Узгоджувалося питання відносно списків по обміну, але зрозуміло, що поки ми не просунемося далі до політичних питань і питань таких, як ви вже говорили, про Пане Ігоре, трохи погано чуємо вас. Слухаємо, будь ласка. І питання заведення миротворців, наприклад, і так далі, то Путін не піде на обмін затриманих. Але за останні часи ми бачили, що утримується режим в такому вигляді, все ж. І можна і треба просуватися. Відносно амністії, треба контролюватися за тим, щоб дійсно ті, у кого полікать в крові наші народні громадян України, які там проживають, то треба вирішувати це все питання на базі міжнародних законів і законів України. Це не вперше в світі робиться, тому є наработки, але треба врахувати специфіку України. І дуже добре, що суспільство контролює ці процеси і пішла робота відносно цього. Крім того, як відомо, Резніков заявив, що фактично до кінця місяця буде розроблена економічна стратегія реінтеграції. Це дуже суттєво, тобто економічний ричаг просування вперед. Зустрічалися з нашими бізнесменами. Пройшла робота з можливими спонсорами, скажімо, інвесторами по світу. І тому подивимося, який це буде документ, які там будуть перспективи. Але відносно того, що провести вибори, а потім передати кордони, і то і інше треба опрацьовувати вже деталі. Для того, щоб проводити вибори, зрозуміло, і це для України однозначно, що повинні бути виведені з цієї території будь-які озброєні загони, не кажучи вже про російські, а будь-які. І в умовах, коли буде міжнародна, мабуть, адміністрація, поліцейські сили і військові, які забезпечують ці вибори, то тоді можна буде говорити про те, що їх можна буде проводити кому і коли і як. Відносно кордонів, що після цього передається, треба роздивитися, що таке кордон. Якщо мати на увазі, що під час цих виборів наші Збройні Сили будуть на кордонах з Росією, таке вряд чи відбудеться. Але контроль за кордоном здійснить, крім того, таможенники і прикордонники наші. Чому їх не завести, а решта внутрі
контроль віддати миротворчим силам і мати контроль в такому вигляді за кордоном з Росією. Тобто можуть бути варіанти, якщо починати працювати, то можна знайти кроки просування вперед, але підкреслюю це обов'язково в інтересах України. Відстоювати їх треба завжди. По-різному це роблять і делегати, скажімо, чи ті, хто представляє на трьохсторонні контракти та контактні групи, і дипломатія іноді висказує різні підходи. Але це помилки теж мають місце, це неізбіжно. Так чи інакше треба працювати і просуватися вперед. Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи вдало наші представники обрали час для того, щоб виносити от питання амністії до публічного дискурсу, коли ми знаємо, що те перемир'я, про яке ви говорили, воно не таке стабільне і лунають різні оцінки того, чи правильно наш генеральний штаб, чи правильно штаб операції Об'єднаних сил фіксує, чи не фіксує ті чи інші порушення режиму тиші. Ми знаємо різночитання, які між штабом операції Об'єднаних сил і спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ. На вашу думку, чи є підґрунтя для того, аби питання безпекового врегулювання і режиму тиші вважати як таким, що на чому вже можна ґрунтувати подальші перемовини? Чи все ж таки треба тиснути і домагатися того, аби припинення вогню дійсно було тотальним і всеосяжним? Ми тиснули вже 6 років. Зрозуміло, що будуть шероховатості в цій справі і будуть важкі моменти, але дуже багато витрачено вже часу і треба просуватися вперед. Безумовно, займати жорстку позицію, відстоювати інтереси України, але займатися цим зараз. Не займати позицію страуса, а йти вперед. Опрацьовувати, знаходити компроміси. Безумовно, це важко, але якщо займатися, їх можна розшукати. І тому займатися вже зараз, а по великому рахунку треба було займатися ще набагато раніше. Пане Ігоре, ще в мене до вас таке питання. Журналіст і письменник Вахтанг Кіпіані підтримав позицію Вітольда Фокіна. Власне, зазначає, що у випадку з амністією бойовиків, власне, з передачею їх на російську сторону, варіанту немає такого, який би задовільнив усіх. Процитую. Всі варіанти, які можна тут придумати, погані, але потрібна відвага, щоб поставити поперед абстрактного гуманізму і бажання сподобатись західним медіа, інтереси держави і пам'ять загиблих від тих 250 або навіть 300 тисяч зрадників, які взяли зброю, щоб стати Росією. Єдиний варіант, який Україна мала б розглядати, це цивілізований перехід бойовиків та всіх тих, хто приймав присягу так званих ДНР, ЛНР на російську сторону. Ми забезпечимо можливість вільного одноразового виїзду через кордон Російської Федерації. Власне, що ви думаєте з приводу такої позиції? Наскільки цей варіант, скажімо так, одноразової віддачі бойовиків російській стороні, він є логічним і є і безпечним? Якщо ні, то які тоді інші є варіанти? Ну, по великому рахунку, я погоджуюся з паном Кіпіані, але хочу сказати, що досвід уладнання питань конфліктів такого роду війни регіональної з сепаратизмом в світі показують, що після того, як заходять сили державницькі на ці території, до того, як правило, більшість з них просто зникають з цих територій. Вони розуміють, що так чи інакше, раніше чи пізніше, але ми їх будемо розглядати і притягати до відповідальності на підставі світових і українських законів. І тому ми будемо робити так звану амністію саме на цієї базі. І до того, як зайдуть наші війська, наші структури охоронні, більшості їх просто не буде. А з іншими будемо розбиратися, які залишилися. Є теж варіанти і напрацювання. Ну, відомо, там питання по судам, по місцевій міліції і так далі. Але вивчав досвід і Хорватії, і Північної Ірландії, і в світі при бажанні можна розшукати цей досвід і переломити відносно України з урахуванням тієї специфіки, яка безумовно є
в нашій державі в цій гібридній війні. До речі, пане Ігоре, ще от власне з цієї публікації пана Кіпіані, на яку, Дарина, ти посилалася, там він цитує Фокіна і наводить його думку про те, що на Донбасі знаходиться близько 250-300 тисяч найманців, кадрових військових, просто людей, які взяли зброю до рук. Ну от він називає такі цифри, пан Фокін. На вашу думку, наскільки це реалістично? Бо от навіть в коментарях там пише, що здається так занадто завищеними ця цифра. На вашу думку, за вашими даними, з вашого досвіду, про який взагалі масштаб кількості тих людей, щодо яких може чи не може бути застосована амністія, ми говоримо? На жаль, сотні тисяч, на жаль. Сотні. Тобто більше сотні тисяч, це точно. І далі десятки людей, які залучені. Але ступінь залученості, і коли тягнеш за нитку, це ж вони не одні виконували, а там були поруч люди. І коли починають займатися всім цим, то з'являється інформація. Треба хотіти і працювати. І можна отримувати інформацію, що ця людина за ці 6 років чи там 7 років робила на цих територіях. Не зразу можлива вся інформація, але достатньо для того, щоб приймати рішення, яку ступінь відповідальності застосувати до саме цієї людини. І ми говоримо про те, що це не загальна амністія, як комусь хотілося, а це амністія, яка базується на світових законах і на законах України. І тільки так. Пане Ігоре, і принагідно попросимо вас прокоментувати деякі інші заяви наших високопосадовців, які стосуються війни на Донбасі. От минулої п'ятниці Андрій Єрмак, голова Офісу Президента, був в етері одного з українських телеканалів і висловив думку про те, що війна точно закінчиться за часів каденції президента Володимира Зеленського, себто до 2024 року. Зазначив про те, що над цим працює Офіс Президента в режимі 24/7, і багато іншого казав. Чи поділяєте ви його оптимізм? Якщо так, на чому може ґрунтуватися таке розуміння голови Офісу Президента? Я поділяю підходи, пов'язані з тим, що бойові дії можуть зупинитися за цією каденцією. Відносно війни це ширше поняття. Ми знаємо, наприклад, між Росією і Японією досі війна юридична не закінчилася. А щоб прибрати наслідки, ви подивіться, опять-таки, по досвіду Німеччини. Східна Німеччина, Західна Німеччина, коли зруйнували Берлінську стіну, мур, і досі там є протиріччя, і досі не вирішені всі питання. Тобто цей процес, я погоджуюсь там з висловленням, що, на жаль, на одне покоління. І в залежності від того, яким чином буде проводитися цей процес реінтеграції, він досить непростий, і у нас є негативний досвід процесів, які відбувались в Криму, як до цього відносилась держава, і до цього це привело на поточний час, на жаль. Тому попереду важка і робота з цього приводу. І на вашу думку, пане Ігоре, чи є у команди Володимира Зеленського ще, скажімо так, потенціал для маневру у переговорах, в силовому протистоянні, в протистоянні дипломатичному, якщо дійсно вони розраховують до завершення своєї каденції, першого строку президента Зеленського, завершити принаймні гарячу фазу, тобто повне, дійсне, всеосяжне перемир'я, відсутність тяжкого озброєння. На вашу думку, на чому ґрунтується? Чи можемо ми говорити з позиції сили, з позиції сторони, яка має та за собою якісь важкі аргументи для того, аби опонент все ж таки пішов на таке перемир'я або, в принципі, на відмову від збройної агресії? З позиції сили дуже важко з росіянами вести переговори і суперечки, тому що просто по чисельності вони в 5 разів мають збройні сили більше наших, потенціал їх збройних сил найбільших, ядерна зброя і таке інше. Але за нами наш дух, справедливість, правда. Якщо ми наполегливо будемо працювати на цим, дипломати, військові, політики, то досягти такі результати до кінця першої каденції
можливі. Почули вас, пане Ігоре, дякуємо дуже за включення, спасибі, що долучилися, поділилися своїми думками з цієї теми. Я нагадаю для наших глядачів, що до нас вмикався екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Почули ми його думки, звичайно, будемо, власне, запитувати ще інших експертів і збирати пазл відносно тих оцінок, які пролунали з вуст голови Офісу Президента і про час закінчення українсько-російської війни, і про, власне,